Вітаю вас, слава Україні! Вітаю, вітаю, ми з України, з Херсонщини, слава Україні! Пане Сергій, яка зараз ситуація в Херсоні? Ми знаємо, що рашисти фільтраційні влаштовують фільтрацію населення, але одночасно самі військові бояться виходити на вулиці Херсонщини, аби не на... тому що дуже їх неприязно зустрічає населення українське. Так, дійсно, наші херсонці, вони продовжують показувати всіми своїми діями, що тут не то, що не раді там бачити окупанта, а їх просто ненавидять. І саме херсонці продовжують вивішувати українські прапори, саме херсонці продовжують розклеювати листівки по всьому і місту, обласному центру, і по всій області з тим, і, ну, фактично з відношенням, не буду цитувати, ми всі розуміємо, що там написано, з відношенням фактично до окупантів, куди їм треба йти і що про них думають херсонці. Тому херсонці, знаєте, своєю позицією змусили окупантів боятися, вони бояться. І, до речі, ті колаборанти, які є, да, там штучні, ну ми їх знаємо всі прізвища, вони ходять з шаленою кількістю охорони, їх охороняють російські військові. Військові так само не ходять по одному, вони пересуваються такими собі групками, тому що і кожен колаборант, кожен зрадник, кожен військовий Російської Федерації розуміє, що він може наразитися на такий жорсткий опір від наших херсонців. І, до речі, на Херсонщині все більше і більше проявляється якраз такий партизанський рух. І я вітаю саме херсонців з тим опором, які вони чинять на окупованих територіях і змушують окупанта боятися. А їх оця, знаєте, як вони роблять, впевнена картинка, що ми тут будемо будувати дороги, ми тут будемо переводити школи на російське навчання і все інше. Все це вже за їх поведінкою можна прослідити, що вони самі вже в цьому не впевнені. І вони один одному задають питання, а чи довго Росія? А другий відповідає, назавжди. І самі собі не вірять. Тому що кожен розуміє, що Херсонщина буде звільнена. Ми всі чекаємо Збройні Сили України. І, до речі, я вам хочу сказати, сьогодні ночі стався, знаєте, ще один такий... Ще одна трагедія, тому що в бік Кривого Рогу, це вже повторюється вдруге, велика колона біженців саме з окупованої Херсонщини, там біля тисячі машин останні дні стоїть постійно на виїзд, окупанти блокують виїзд з окупованої Херсонщини, і сьогодні вночі окупанти пропустили знов-таки частину машин. Це вже ситуація повторюється, і коли вони виїхали на підконтрольну частину України, вони їх розстріляли і розстріляли градами, і є жертви, і є поранені. Тобто, знову черговий такий злочинний акт від російських окупантів. Це, знаєте, це просто трагедія, це військові злочини, які мають бути розглянуті обов'язково в міжнародних судах, обов'язково це все має бути засуджено. І цей фашистсько-рашистський режим має бути засуджений всім світом. Тому що все, що відбувається на окупованих територіях, це фактично геноцид проти українського народу. І ми маємо це доносити міжнародній спільноті і всьому світу. Скажіть, будь ласка, це вони, росіяни, обстріляли з градів, коли вже українці знаходилися на нашій підконтрольній території, я так розумію? Так, вони пропустили, довго блокували, вистроїлась величезна черга, тоді пропустили біля 300 машин і вслід розстріляли. А є альтернативи вибиратися з Херсонщини, чи от є лише блокпости, вони все блокують, чи все ж таки є якісь сільські дороги або якісь, де можна безпечно виїхати? Є сільські дороги, але, знаєте, люди вибираються по-всякому. Гуманітарних коридорів немає. Окупант блокує офіційний виїзд. В бік Миколаєва, в бік Снігирівки заблоковано взагалі виїзд. Окупант просто не пропускає, і люди не намагаються навіть сюди виїжджати. Ризик проїжджати по польовим дорогам великий в тому, що окупанти там просто відкривають огонь, коли рухаються машини по польових дорогах. Але люди їдуть і в тому числі і по польових дорогах. Люди їдуть, ну там єдиний такий
коридор загальноприйнятий, тобто він нелегальний. Просто люди виїжджають через Давидів Брод в бік Кривого Рогу, і саме там случився ось цей ще один такий, знаєте, преступний фашистський акт, те, що зробили окупанти сьогодні з нашими біженцями. Підтвердіть, будь ласка, чи правда, що багатьох проукраїнських на Херсонщині проукраїнську позицію багатьох заарештовують і тримають в СІЗО? Так, дійсно, це продовжується і досі постійно затримують всіх, хто має активну проукраїнську позицію, всіх затримують, хто може чинити опір. Тому що, я знов-таки підкреслюю, що опір на окупованих територіях, саме нашими активістами, він посилився. І окупанти, боючись цього, і посилюють свої фільтраційні дії. Вони зараз відіскують всіх, хто був військовослужбовцем, хто може тримати зброю, хто був в АТО, хто захищав Україну, всіх патріотів відслідковують, кидають на підвали, намагаються ламати, намагаються заставляти переходити на їх сторону. Багато моїх знайомих все ж таки після цих дій намагаються виїхати будь-яким чином і виїжджають з окупованої Херсонщини. Таким чином окупант від свого безсилля зриває все там, всю свою нелюдяність саме на тих людях, які мають проукраїнську сильну позицію. Скажіть, будь ласка, чи є інформація щодо місця перебування колаборанта Кирила Стремоусова? Чи він далі знаходиться в Херсоні? І відомо, що за нього пропонували нагороду у 500 000 гривень. Так, наш партизанський рух саме розклеював ці листівки для того, щоб звернути увагу. І, до речі, ці всі колаборанти, вони мають понести відповідальність у будь-якій формі. Якщо вони будуть підриватися, якщо наші небайдужі люди будуть їх підловлювати, м'яко скажемо так, то це буде, знаєте, найменше покарання, якщо він піде в ад, ніж коли ми його дістанемо і засудимо на весь світ їх фашистські дії. Стремоусов знаходиться в Херсоні, він передвигається з великою охороною, він продовжує записувати пропагандистські відео для російських каналів, він продовжує ретранслювати там і входження Херсонщини, вже осінь, він каже, до складу Росії. Тобто його ось ці там абсурдні заяви продовжують виходити. І я думаю, що все ж таки наші люди якнайшвидше зроблять те, щоб хтось отримав все ж таки 500 000 гривень. Там була інформація, дивився початок, до речі, в Херсонських, що люди пропонують їм і не треба 500 000 гривень, вони так свій принесуть його і безкоштовно. Абсолютно правильно. А він, ви не знаєте інформації, ви кажете, він з охороною пересувається. Це російські солдати, чи це в нього якась приватна охорона, чи відома кількість? З російськими солдатами його бачать люди і кажуть, що він пересувається десь приблизно з десятків охоронців біля нього в оточенні. Тобто він перебуває в такому посиленому режимі охорони, і не тільки він, а і Сальдо, і всі інші колаборанти, і навіть дрібні колаборанти, які знаходяться в Каховці, в Новій Каховці, так само пересуваються з охороною. Ті безробітні, які були раніше і стали гауляйтерами тих чи інших міст, так само пересуваються з російською охороною, тому що всі розуміють, що люди їх розірвуть на куски. Скажіть, будь ласка, не вкладається просто в голові. Нова Каховка в нас окупована, і там лазять колаборанти або російські солдати, або рашисти, та і привезені. І зараз є повідомлення, що в 4 населених пунктах Херсонщини, власне, серед яких Нова Каховка, Укртелекому вдалося відновити інтернет. Як це в голові накладається? Тобто Україна працює, відновлює інтернет, а там колаборанти і росіяни це все обрізають і розстрілюють. Дивіться, те, що по зв'язку, то відновлюється інтернет, це все абсолютно правильно. І, до речі, наші мобільні оператори і інтернет-оператори посилюють передавачі, тому що це дуже, дуже важлива історія і для Збройних сил України, і для наших людей, для того, щоб можна було отримувати і доступ до інформації, і зв'язок між собою. Тому якраз
те, що посилюється сигнал на окуповані території з боку наших українських інтернет-провайдерів і мобільної зв'язку, то це дійсно правильний план, за яким рухаються саме мобільні оператори і спецзв'язку. До мобільного зв'язку. Чи далі продовжує працювати на території Херсонщини російський мобільний оператор, який там з'явився на спочатку, якщо не помиляюся, з березня? Російський мобільний оператор там є, він не розширюється, люди продовжують користуватися українським зв'язком, незважаючи на те, що окупант його блокує і блокує інтернет, але він все ж таки є. І завдяки ось посиленню сигналу, все ж таки сигнал є, не такий потужний інтернет, але херсонці продовжують користуватися саме українським інтернет-ресурсами, українськими і українським мобільним зв'язком, до речі, тому що це, по-перше, безпечно, раз, а по-друге, всі спроби окупанта його заблокувати їм не вдається. Тому я закликаю херсонців ні в якому разі не переходити на російських операторів, навіть у складні часи з боку української влади буде зроблено абсолютно все, щоб був доступ до українського мобільного зв'язку, до українського сигналу, до українського інтернету. Сергій, щодо звичайного телебачення, чи яка ситуація в Херсоні? Там транслюють лише рашистські канали, чи є альтернатива дивитися і проукраїнські адекватні канали? Ні, по Т2 крутяться тільки російські пропагандистські канали, місцеве телебачення, яке вже сьогоднішній день, яке вже давно, не на сьогоднішній, яке вже давно працює за лекалами колаборантів, і тому українського телебачення в Т2 немає. Українське телебачення єдине, де зберігається, це в інтернеті і через супутниковий зв'язок, ну супутникові тарілки, в кого вони є. Повертаючись до постійних переносів і анонсів так званого псевдореферендуму на Херсонщині, чому вони постійно, окупанти, його переносять і їм не вдається його втілити? Так тому, що їх всі плани рушаться через наших херсонців, через нашу проукраїнську позицію, через те, що все, щоб вони там собі не планували, в них все руйнується. Давайте подивимось хронологію. Вони хотіли спочатку через обласну раду зробити ще на початку березня, коли там обдзвонювали обласних депутатів. Їм це не вдалося. Обласна рада тоді прийняла рішення, що Херсон – це невід'ємна частина України, є і завжди буде. А херсонці тоді, до речі, найбільший проукраїнський мітинг в Херсоні. Там вийшло більше, ніж 10 тисяч людей проти дул автомата. І окупант тоді, знаєте, був такий обескуражений. І фактично вони не розуміли, що таке може відбутися, а люди виходили, не боялися окупанта і казали їм напрямок, куди треба йти за російським кораблем. Наступні плани їх там щодо приєднання, яке вони анонсували, референдуми, все руйнується, тому що знов-таки херсонці руйнують ці плани, тому що окупант навіть картинку лояльності не може зробити. Тому що вони отримують один напрямок, куди їм треба йти. А для того, щоб провести чи референдум, чи то і що інше, треба зробити хоча б картинку. Вони цього зробити не можуть. Персональні дані, там перепис населення, який вони анонсували, який там на сьогоднішній день, знаєте, як експериментальний майданчик триває в Генічеському районі, вони почали стрілково, але люди не йдуть. Вже тиждень закликають, приходьте, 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 бо буде допомога, буде гуманітарка, а люди банально не йдуть. Тільки одиниці пішли, там занесли свої паспортні дані, а всі інші не йдуть. Тому будь-який план окупантів руйнується саме через наших неймовірних патріотичних херсонців. Скажіть, будь ласка, на завершення, чи була інформація, що російські солдати бояться з'являтися на вулицях Херсона? Це далі так триває така ситуація чи ні? Так, я ж кажу, що вони групками ходять. Вони дійсно, вони бояться херсонців, вони бояться опору херсонців. Вони ходять тільки там по центральним вулицям, вони ходять великими групами. А якщо вони заїжджають там по кварталам, то вони заїжджають виключно у там своїх облавних там якихось дійствах. Тому вони бояться херсонців. Херсонці сильні, незламні, і окупант їх просто банально. Ну і ми в цьому вже не раз переконувалися і бачили, як херсонці виходять з голими руками проти техніки. Сергій, ми вам дякуємо, що ви мали змогу включитися. Дуже пишаємося Херсоном і мешканцями
жителями Херсонщини, тому що справді окупантам ну нічого не вдається, тому що українці відстоюють свою землю. Дякую вам. З нами був Сергій Хлань, це військовослужбовець ТРО, радник голови Херсонської ОВА.